За попередніми прогнозами вчених, вакцина від ковіду може з'явитися вже всередині наступного року. Нині у США стартує заключний масовий етап випробування вакцини проти коронавірусу. Результати обіцяють оприлюднити вже у листопаді. Як саме відбувається дослідження, як відбирають учасників та кого запросили до експериментальної групи, розповість кореспондентка «Голосу Америки» Юлія Ярмоленко. Перехід до третьої фінальної фази випробувань потенційної вакцини від COVID-19, яку розробили спільно американська компанія Moderna та Національний інститут здоров'я, подія, безумовно, історична. 30 тисяч людей візьмуть участь у наразі наймасштабніших випробуваннях можливих ліків від коронавірусу. Вакцину розробили у рекордно короткі терміни, тому надзвичайно важливо дізнатися, чи безпечна та ефективна вона для широкого загалу. Якщо на ранніх етапах потенційну вакцину тестували лише на молодих волонтерах в одній локації, у третій фазі дослідники хочуть охопити якомога більше верст населення. Я роблю це, бо до пенсії я також була медпрацівницею, і я розумію виклики, які створив COVID-19 для нашої спільноти, нашого штату і нашої країни. Половині учасників, 15 тисячам, вколють дозу потенційної вакцини. Іншій половині – соляний розчин, плацебо. Ані волонтери, ані медпрацівники не знатимуть, хто яку ін'єкцію отримав. Далі дослідники будуть моніторити учасників на побічні ефекти, а також, аби з'ясувати, чи вакциновані люди мають набагато менші шанси захворіти на коронавірус. Дослідження проводять у майже 90 локаціях по всій країні, зокрема там, де темпи поширення COVID-19 найбільші. Коли ми введемо вакцину великій групі людей, ми справді зможемо з'ясувати її ефективність і безпечність. І коли ми завершимо фазу випробувань, ми зможемо перейти до масового виробництва і вакцинації населення. Дженніфер Голлер була однією з перших, хто отримав потенційну вакцину від Модерни ще на ранньому етапі клінічних випробувань. Перша фаза показала обнадійливі результати, сильну імунну відповідь у всіх 45 учасників і незначні побічні ефекти. Я не відчула серйозних побічних ефектів, лише незначний біль у місці ін'єкції наступного дня. Але це схоже на те, що я відчуваю після вакцини від грипу. Дженніфер також підкреслює, попри успіх першої фази, вона не змінила свого ставлення до безпеки під час пандемії. Я не думаю, що в мене якийсь особливий імунітет. Я вдягаю маску, коли виходжу на вулицю, як і всі інші. Результати фінального етапу клінічних випробувань очікуються у листопаді. Лише після цього, у разі успіху, компанія може почати масове виробництво. Паралельно із вакциною від Модерни у США розробляють і випробовують інші. Мета – до січня 2021-го виготовити 300 мільйонів доз ефективної вакцини. Президент Дональд Трамп напередодні відвідав одне з виробництв в Мериленді – компанії Novavax. Візиту передувала неприємна новина. На COVID-19 захворів радник президента із нацбезпеки. Попри наближеність Роберта О'Брайена до Дональда Трампа, сам президент відкинув побоювання за своє здоров'я. Я не бачив його останнім часом. Я чув, що він здав тест. Я не бачив його. Подзвоню йому пізніше. На цьому тлі столиця, Вашингтон, посилює карантинні заходи, на додачу до обов'язкового носіння масок на вулиці. З понеділка на двотижневу самоізоляцію зобов'язані йти усі, хто приїжджає до столиці із 27 штатів із поганою коронавірусною статистикою, зокрема із Флориди та Каліфорнії. За умисне порушення режиму передбачений штраф до $1000. Вашингтонська влада покладається на чесність громадян, адже механізму перевірки виконання обмежень наразі не існує. Із Вашингтона Юлія Ярмоленко, «Голос Америки», спеціально для ICTV.